Кабмін знову оновив водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію. Як і раніше, замінювати старі зразки не обов'язково, проте цього разу багато хто захоче зробити це самостійно. Це фактично приведення цих документів у відповідність до європейських стандартів. Ось так буде виглядати посвідчення водія. Новий зразок, він також на пластиковій карточці. Головна відмінність ось тут от, в правому кутку, буде написана ваша група крові. І цей маленький допис має великі шанси на те, щоб врятувати людське життя. Чи потрібна ця примітка? Ми вирішили запитати в тих, для кого її фактично і прописують. Я думаю, що краще написати, щоб було воно в водійських правах. Щоб... Думаєте, допоможе врятувати? Думаю, що так. Да. Думаю, що це важливо. Ви як, підтримуєте таку ініціативу? Окремим пунктом в посвідченні планують вписати згоду на посмертне донорство. Нікого змушувати до чогось не будуть. Просто якщо людина не проти, після її письмової згоди у правах ставлять відповідну відмітку. Від донорства завжди можна відмовитись, прибравши цю позначку. Ідея цілком логічна, але чи готові до неї українці? Ходімо, спитаємо. Ну, я думаю, це лишнє, мені кажеться. Ну, в принципі, нічого плохого такого в цьому не бачу. Ну, ви б таку галочку все вправо поставили? Думаю, так. Да. Навіть так? Думаю, так, да, що після смерті мені, мабуть, вже буде все одно. Я не думав над таким. Да. Поки що не готові, да? Да. Ви б собі в правах таку помітку б зробили? Ні. Також в посвідчення тепер вписуватимуть еконорми вашого авто. Нові документи можна буде отримати не раніше, ніж за півроку.